аеропорт Херсон стане ще більш доступнішим. Яскраве цьому підтвердження – відкриття ось цього перону. У міжнародному аеропорту Херсон відкрили реконструйований перон, аванперон та роліжні доріжки. Це стало справжнім новорічним подарунком як для херсонців, так і для гостей міста. Ми закінчили реконструкцію перонів, роліжок, які ми здійснили 2 роки. І зараз це урочисте вже закриття цього питання. Ви бачите, що спочатку була половина, потім інша половина. На 2 етапи був розділений проєкт, ми вже його закінчили. Наступний рік ми починаємо вже з наступного завдання. Це безпосередньо світосигнальна система та система курсової посадки, так називаємої, для того, щоб ми могли приймати наші літаки сюди з будь-якої сторони зальоту. Розвиток аеропорту триває. Я думаю, що треба сказати, ось перед нами стоїть Turkish Airlines літак. Треба сказати слова великої вдячності, що декілька років тому це перша компанія, яка нас підтримала, це наш стратегічний партнер, і з них все почалось. І підтримка нашого розвитку, і підтримка аеропорту. Перон має довжину 330 метрів, ширину 126. На ньому одночасно можна розмістити 6 літаків типу Airbus 321 та Boeing 737-800. Максимальною злітною масою 80 тонн. У нас багато дуже планів, і у нас в цьому році ми зробили всю лінійку рейсів. Міжнародні рейси, Turkish Airlines. Ще раз поблагодаримо їх за те, що вони осуществляють ці рейси. Внутренние рейсы. Авиакомпания МАО летает на Киев, притом 2 раза в день, вы видите. Кроме этого, открыли линейку чартерную. Летаем на Анталию, летаем в Шарм-эль-Шейх, планируем еще новые рейсы. Как только мы откроем еще что-то новое, а мы этим занимаемся, поверьте, заключимо договір, ми вам це все розкажемо. Реконструкція перону та аванперону в аеропорту Херсон дозволить підвищити авіаційну безпеку, забезпечити відстій великотонажних повітряних суден, стати більш привабливим для авіакомпаній та розширити географію польотів. Ми плануємо установку світосигнальної системи для того, щоб ми могли приймати самоліти в великий туман, в нічних умовах, сучасну світосигнальну систему. Крім того, при допомозі наших партнерів «Укрорух» ми будемо ставити систему координації самолітів, це WorldMIA, так називаємо система, яка показує азимут самоліта і заход на посадку. Як зазначив директор Херсонських авіаліній Віталій Кучерук, плани на новий 2018 рік підприємство має солідні. Зокрема, відкриття нових авіаційних рейсів з Херсона до Білорусі, Польщі, Болгарії та Туреччини.